райдержадміністрації відбувся круглий стіл по питанню працевлаштування, навчання внутрішньопереміщених осіб, які до нас тимчасово переселилися з Донецької, Луганської області і прилеглих територій Республіки Крим, які на даний час проживають на території району. На даний час по статистичних і по різних даних, які поступили, у нас в районі є таких осіб 148. З них, якщо взяти, приблизно 60%, це є діти, це є пенсіонери, це є особи, матері, які доглядають дітей своїх, є особи, які доглядають престарілих, а решту це є особи, які працездатного віку, які би могли йти на роботу. До центру зайнятості звернулося 15 чоловік з цих осіб, 10 з них дістають допомогу по безробіттю, тобто якусь матеріальну допомогу отримують, 4 чоловіки працевлаштовано на даний час, ну а з решту людьми ми займаємося, допомагаємо, чим можемо в першу чергу працевлаштувати на роботу, щоб людина мала за що тут жити і отримувати сім'ю.